Вирішила я замочити свій звичайний дельфініум. Насіння, яке сама збирала. Так, його побільше. Тут і синій, і голубий. Справа в тому, що все, що я висаджувала в своєму досліді номер один, рядочками, там, пам'ятаєте, зійшла всього одна рослина з контрольного рядочку. Тобто замочування в цирконі, скаріфікація. І якось так от результат мене не влаштовує. У мене є сумніви щодо насіння. Хочу подивитись, чи проросло воно, чи ні. Як воно буде себе вести при замочуванні. Час у мене ще є. Сьогодні 17 січня. От. Все, я думаю, вистачить. Накриваю теж вологою серветкою. Так, от дивіться. Тут насіння таке крупне. Так, накриваю і ставлю в холод. Побачу. До речі, професійне насіння от саме в такому вигляді зійшло майже все. З 7 насінин зійшло 6. Тобто дуже гарний результат. Куплю собі ще, мабуть, того професійного насіння, тому що після того, як я замочила, посадила в ґрунт, воно не проростає. І не проростає, я думаю, тому що земля була холодна. Розумієте, я її занесла, ну не з вулиці, але з неопалюваного приміщення. І довго не чекала. Потрібно було полити землю окропом, щоб вона нагрілась. Ну, так я бачу свою помилку. А за цим насінням будемо спостерігати. Всім гарного дня!